Як ми можемо залучити інвестиції? Перше, ми можемо залучити інвестиції тільки тоді, коли Україна далі буде знаходитись в програмі співпраці з Міжнародним валютним фондом. Це означає, що нам треба далі буде приймати ті закони, які необхідні для конкретного плану економічних реформ, відображених в нашому меморандумі. Це наші зобов'язання і наше бачення економічного плану як української держави. Друге, якщо ми з вами приймемо закон України про внесення змін до законодавства про приватизацію і на кінець-то забезпечимо чесну і прозору приватизацію нестратегічних об'єктів, про які вже зазначалося, я знаю, ваша фракція виступає проти приватизації стратегічних об'єктів, а те, що необхідно продати, тому що там сидять чи політичні призначенці минулої влади чи нової. І вони через суди, через будь-що далі будуть контролювати ці об'єкти. Наше завдання – це провести чесну і прозору приватизацію. Така перша чесна і прозора приватизація повинна відбутися на Одеському припортовому заводі. Тому ми просимо вас проголосувати за закон про приватизацію. Реформа Державної фіскальної служби і прийняття законопроєктів, які внесені урядом по реформі ДФС. Дайте нам, будь ласка, цю можливість для того, щоб ми вичистили старий корупційний анклав корупціонерів-митників і корупціонерів-податкових інспекторів. І змінили абсолютно систему адміністрування і відношення до українського бізнесу. В тому числі ми пропонуємо ліквідувати податкову міліцію і створити на її базі службу фінансових розслідувань. Це також закон, тому підтримайте нас. Третє – це по дерегуляції. У нас було декілька пакетів дерегуляції. Я дякую парламенту за те, що ви за них проголосували. Але у нас залишилося ще декілька пакетів, в тому числі ті, які стосуються рейтингу України «Doing Business in Ukraine». Ми це не зробили у минулому році по незрозумілим причинам, ну просто не змогли домовитись. Зараз необхідно провести низку законодавчих змін, починаючи з системи підключення до електромереж і закінчуючи системою реєстрації підприємств, для того, щоб покращити так само наші показники. Далі, те, що я також повинен заявити, те, що знаходиться поза межами уряду, це судова і правоохоронна система. Ну, якщо правоохоронна система спеціальних органів далі буде використовуватись в тому, щоб проводити замовні обшуки чи відкривати кримінальні справи замовні, то ні один інвестор не піде. Якщо суди далі будуть корумповані, і ви зробили перший крок внесення змін до Конституції, то так само ні один інвестор не піде. Тому ми з вами в поточному році повинні завершити судову реформу, і ми повинні на кінець-то створити Державне бюро розслідувань, призначити туди керівника, відібрати в органів прокуратури функцію слідства і дати можливість новому правоохоронному органу працювати так, щоб він не лякав інвесторів, а переслідував злочинців. В державних компаніях ми вже про це оголосили. Уряд створив номінаційний комітет. Ми передали повністю всі призначення на керівників держкомпаній від міністрів, від уряду чи від прем'єра, під номінаційний комітет, який переданий безпосередньо під Міністерство економіки України. Топ-60 державних компаній будуть перепризначені виключно через незалежний номінаційний комітет. Так само, до речі, як ми зробили по НАК «Нафтогаз України». НАК «Нафтогаз» зараз стає повністю незалежна компанія від уряду, чи від міністра енергетики, чи від будь-кого іншого.